Маленька дівчинка Діанка з Маріуполя сьогодні допомагає батькам садити калину в Тернополі. Вони разом з іншими переселенцями та військовими прийшли, щоб взяти участь в акції. 25 кущів калини як символ 24 областей України та Автономної Республіки Крим. Ну, це дуже символічно для країни, для нас. Це, як сказати, як символ мужності воїнів. Простих людей, які теж приймають. Ользі важко стримати сльози, адже до Тернополя вона з сім'єю переїхали лише на початку квітня. Маріуполь ще тримається, слава Богу. Ми з ним, з країною теж. Поруч – кущ калини, який посадила Олександра з Кривого Рогу. Жінка приїхала до Тернополя з сином та племінницею. Міста різні, а біль у всіх одна – війна. Приїхали майже навмання, коли почались бойові дії, якось було лячно за дітей, то взяла всіх докупки та приїхали сюди. Як сама? Так, так. Ну, чоловік у мене залишився вдома, бо він поліцейський, ну, несе службу. А діточки зі мною. А наразі ми висаджували калини. Це є, як всі знаємо, символ нашої держави. У наших нелегких зараз нелегкий час – це наш символ до перемоги. Тому проводиться, вважаю, така акція дуже гарна. Ця акція спрямована на те, щоб об'єднати схід і захід – цивільних та військових, дорослих та дітей. До того ж, сприяє озелененню нашого міста. Тішить і те, що її проведення зініціювали самі переселенці. Ми вибрали символічного дерева кущі калини, які вже посадили на території нашого державного архіву. Символічно те, чому архів зберігає всі відомості про Україну, про всіх жителів, не тільки Тернопільщини, а зокрема і України. Хотілося, щоб ці кущі всі відповідно зійшли, зародили, і це буде, напевне, тим признаком, що Україна завжди буде суверенною, незалежною, цілісною державою. Україна єдина. Нема різниці, переселенці, не переселенці. Схід, захід, разом. От калина. Крим, Луганськ, Тернопіль і ми. Слава Україні!